22 березня на базі Богуславської спеціалізованої школи номер 1 проводилися протипожежні тренування на тему «Дії працівників та закладу у разі виникнення небезпечної ситуації». До цього заходу залучилися працівники Богуславської РСГУ ДСНС України у Київській області. Під час проведення тренування учні загальноосвітньої школи прийняли участь у гасінні умовної пожежі, швидкому одяганні бойового одягу рятувальників та ознайомилися з оснащенням пожежного автомобіля. Користуючись нагодою, рятувальники провели з працівниками навчального закладу практичне використання вогнегасників під час пожежі, розповіли про небезпеку, недотримання правил пожежної безпеки у побуті, дії працівників на випадок пожежі та небезпечної ситуації. Також рятувальники акцентували увагу на правилах поведінки під час виявлення підозрілих предметів, які можуть виявитися вибухонебезпечними. Наприкінці тренування учні подякували рятувальникам та зробили фото на пам'ять. Ознакою загрози вибуху побутового газу є різкий запах деодоранту, який змішується з метаном, запах газу. Якщо ви відчули стійкий запах деодоранту, необхідно зберігати спокій, негайно вимкнути газові прилади, відкрити вікна та двері і провітрити приміщення, не курити та не користуватись електричними приладами, вийти з приміщення та зателефонувати до служби газу, телефони номер 104-101. Якщо будинок багатоквартирний, повідомити інших мешканців та, не користуючись ліфтом, залишити будівлю. Надайте допомогу в евакуації літнім та важкохворим людям. Перевірте сусідні квартири на наявність у них дітей, які тимчасово залишились без нагляду дорослих, та повідомте про це представників служби газу. Відійдіть на безпечну відстань від будинку, на відкритий майданчик або пустир, та чекайте подальших інструкцій спеціалістів.